На Львівщині за водіями, які перевищують швидкість, тепер стежитимуть за допомогою пристроїв TrueCam. Поки що до 15 числа даного місяця ми тестуємо прилад. Львівелектротранс шукає водіїв. Зарплату обіцяють від 7 тисяч гривень. Особливо було важкі періоди в нас, це літній період, тому це коли люди виходять в відпустки. 158 тисяч гривень штрафу. Таку суму заплатять за незаконну реконструкцію будинку на вулиці Мельника, 21. До нас не зверталися ані по розробку нових детальних планів, ані по реконструкцію. Вітаю на годиннику 19.00. Ви дивитесь новини. У студії працює Сергій Барашевський. Для вимірювання швидкості, з якою їде автомобіль, патрульні відсьогодні використовують пристрій TrueCam. Він сертифікований, про це повідомив речник патрульної поліції Львівщини Мар'ян Шпитак. Про відео та фотофіксацію водіїв попереджатимуть відповідні дорожні знаки. На Львівщині цей пристрій у тестовому режимі будуть використовувати на трасі Київ-Чоп. Більше розповість Олена Данило. Це траса Київ-Чоп, яка проходить через село Гамаліївка. Дозволена швидкість на цій ділянці дороги – 50 км за годину. Саме тут патрульні сьогодні вперше тестують пристрій вимірювання швидкості TrueCam. Ця машина теж порушила перевищення. Вона рухалася зі швидкістю 88 км. Оця машина рухається зі швидкістю 80 км. Водіїв-порушників поки не штрафують та не зупиняють. Продовж першого тижня прилад лише тестують. Похибка даного приладу складає 3 кілометри. Тобто, щоб зафіксувати правопорушення перевищення швидкості в даному населеному пункту, ми виставляємо швидкість 73 км на годину і вище. Поки що до 15 числа даного місяця ми тестуємо прилад. Після 15 числа вже будемо починати штрафувати водіїв. Із 15 жовтня про відео та фотофіксацію водіїв попереджатимуть відповідні дорожні знаки. Використовуватимуть пристрої TrueCam на аварійно-небезпечних ділянках. Цей прилад має дальність дії 1200 метрів. Також доступ до нього є зашифрований, що унеможливлює будь-яке втручання в роботу приладу. На даний момент Львівське управління має дві такі камери. Вони будуть розміщені на автодорозі Київ-Чоп. В першу чергу цей режим є запроваджений не для того, щоб карати водіїв, а з превентивними цілями, тобто ми хочемо спонукати водіїв зменшити швидкість. Чи зможуть водії оскаржувати штрафи, виписані в результаті використання цього пристрою, запитуємо в юриста Олега Мицика. Говорячи про підстави, з яких будуть давати скарги, візьмемо самі формальні, які згадуються в анонсованих обов'язках, які покладаються на працівників патрульної поліції їх керівництвом. Це а обов'язкове відмічення ділянки знаками про фотофіксацію. Наявність автомобіля, який стоїть службового, з обов'язково включений проблисковим синім маячком, чого, як правило, раніше бували випадки, коли не дотримувалися. Штраф за перевищення швидкості на 20 км за годину – 255 гривень. На понад 50 км за годину – 510 гривень. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. На Львівщині кортеж із нареченою потрапив в аварію. Як розповіли у прес-службі обласного управління поліції, інцидент трапився учора близько першої години ночі біля одного із сіл Пустомитівського району. Під час традиційного весільного звичаю викрадення молодої водій Мерседеса не впорався із керуванням і в'їхав у дерево. Від удару травми отримала сама наречена, 22-річна киянка та ще четверо пасажирів, які їхали в автомобілі. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. 158 тисяч гривень штрафу за незаконну реконструкцію мають сплатити власники, які проводять будівельні роботи у будинку на вулиці Мельника, 21. А саме благодійна організація «Лабораторія соціального новаторства». Про це сьогодні повідомив головний архітектор Львова Юліан Чаплінський. За його словами, це вже другий штраф. Попри усі попередження, ремонтні роботи у будинку тривають. Більше розповість Катерина Садловська.
Це будинок на вулиці Мельника, 21. Тут вже почали будувати четвертий поверх. Під час позапланової перевірки наприкінці серпня цього року інспекція Державного архітектурного контролю виявила, що ремонт проводять без дозвільних документів. Не було надано ні вихідних даних на проєктування, ні розробленої проєктної документації, ні пройденої експертизи проєктної документації. В даному випадку до управління архітектури не зверталися ніхто по видачу містобудівних умов і обмежень. Згідно зонінгу Франківського району, ця земля є виділена як зона Г3-1, зона дошкільних навчальних закладів. І до нас не зверталися ані по розробку нових детальних планів, ані по реконструкцію. Наприкінці серпня інспекція Державного архітектурного контролю наклала на власника будинку штраф 66 тисяч гривень та видала припис про заборону будь-яких будівельних робіт. 3 жовтня ця перевірка закінчилась, за результатом яких має бути знову ж таки притягнутий замовник будівництва до відповідальності, має бути накладений штраф в розмірі 92 тисяч гривень. За невиконання вже повторного припису. Власниками будинку на вулиці Мельника, 21, є благодійна організація «Лабораторія соціального новаторства». За місцем реєстрації благодійної організації Шунавітовича 9А, ані керівника, ані заступника ми не застали. Також впродовж дня журналісти новин телефонували до представників благодійної організації. Однак їхній мобільний телефон був вимкнений. А тим часом інспекція Державного архітектурного контролю попереджає, що в разі несплати організації штрафів та невиконання приписів будинок повернуть до попереднього стану. Катерина Садловська, Анатолій Киричук. Новини. «Львівелектротранс» шукає водіїв. Попри те, що на підприємстві вже відкрили школу для майбутніх водіїв, з вільними залишається ще 170 вакансій. Та ще й половина із тих, хто зараз працює на маршрутах передпенсійного віку. Зарплату майбутнім водіям обіцяють від 7 тисяч гривень. Тему продовжать наші кореспонденти. Олексій Заль хоче бути водієм тролейбуса. Про навчання у школі комунального підприємства «Львівелектротранс» дізнався на біржі праці. Дитинство хотілося попробувати. І я зараз не маю водійських прав, і так подумав, що одразу і отримав роботу, і навчусь керувати іменно тролейбусом. І так планую в майбутньому відкривати більше категорій. Навчання триватиме 5 місяців, тоді майбутні водії складатимуть іспит з теорії. Після цього впродовж місяця стажуватимуться на маршрутах з професійним водієм. Йде розроблена тематика. По тематиці там, допустимо, трамвай, з самого початку, механічне обладнання, електричне. Все це розказується. Після цього їдемо на підприємство. Чи це, якщо по трамваї, це їдемо в трамвайне депо. Значить, і практично показуємо розміщення вузлів, ремонт, обслуговування. Тобто дивимося на оглядових канавах, де проходять ТО-1 трамваї, дивимося в майстернях, де ремонтують там контактні панелі, прискорювачі і так далі. Тобто поєднується теоретичне знання і заодно із практичними на підприємстві. «Львівелектротрансу» бракує 170 водіїв. Окрім цього, зараз працює 330 водіїв передпенсійного віку. Особливо було важкі періоди в нас, це літній період, тому це коли люди виходять в відпустки і так далі. Ну і звісно, в нас це відбувається інколи на випуску, тому що якщо не вистачає водіїв, ми не зможемо випустити, як кажуть, на лінію в межах того, що ми запланували. Але ну зараз це питання вирішується. Хоча я говорю, нам важливо, щоб ми долучали молодих людей через те, що дуже багато водіїв, половина персоналу водіїв – це вже пенсійного віку люди. На навчання у школу водіїв «Львівелектротрансу» запрошують чоловіків і жінок віком від 21 року. Іван Кадисько, Володимир Стадник. Новини. У Львові тривають ремонтно-реставраційні роботи із заміни даху храму священномученика Климента Шептицького. Розпочалися вони ще влітку, а завершити реставрацію планують до кінця цього року. Загальна вартість робіт – більше 4 мільйонів гривень. Храм Климента Шептицького – пам'ятка архітектури 17 століття, побудована у бароковому стилі. І відносно даху, то хочу сказати, що це є одинокий оригінальна дерев'яна конструкція такого даху на храму, який знаходиться тут, наверху. Ну і частина та нижча над святилищем
повністю замінена, тому що її десь заміняли ще в радянський час, то було видно по деревині, але та велика над храмом вірних, велика частина даху є багато збережена. Конструкція даху в більшій частині буде замінена там, де вона прогнила, а також мідне покриття. І сигнатурка, як ми бачимо, зараз над нею працюють власне виконавці, також отець Себастьян зробив хрест новий, тому що хрест втрачений на цьому куполі, і цей хрест вже встановлений на храмі. І на сам кінець випуску до новин спорту. Львів'янки сестри Музичук стали срібними призерками шахової олімпіади. Минулого тижня у грузинському Батумі відбулася Всесвітня шахова олімпіада. Набравши однакову кількість очок зі збірною Китаю, українки поступилися суперницям лише за додатковими показниками. У складі жіночої збірної України були дві львів'янки – Анна та Марія Музичук. Також у жіночу збірну нашої держави представляли Анна Ушеніна, Наталія Жукова та Юлія Осьмак. У неділю дівчата прилетіли до Львова. Вже післязавтра сестри їдуть на клубний чемпіонат Європи. Обидва змагання важливі, і якось так склався турнірний календар, що практично підряд, і це так не дуже сприяє відновленню, але всі основні конкуренти, в них також була і олімпіада, і ці змагання, тому приблизно всі в однакових умовах будемо боротися. І це всі новини на цю годину. Вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Мій колега Володимир Перерва вже в студії, як завжди, вже готовий розповісти, про що сьогодні говоритимуть в ефірі. Сергію, добрий вечір. Говоритимемо сьогодні про ремонт доріг Львівщини, а саме про пріоритетність. О 19:20 готовий розпочинати. Тобі ж бажаю вдало підсумувати день. Дякую, Володимире. Ми ж побачимось вже о 20:40, тож дочекайтесь.